Повертаємося до студії «Файного ранку». Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Сьогодні, нагадуємо, відзначаємо День міста. Саме тому сьогодні говоритимемо про талановиту, амбітну молодь Тернополя. Саме сьогодні маємо на меті поговорити про спільний проект дуету бандуристу «Колегія струна», також викладачів та учнів Тернопільського ліцею номер 21 спеціалізованої мистецької школи імені Гарети. Проект під назвою «Все одно добро закохає зло». На чолі цієї великої громади цього проекту Юліана Хаварівська. Вітаємо всіх сонячних молодих людей. Представляйтеся, здавайте знайомитись. Напевно, почнемо з мене. Так, я Юліана Хаварівська, ідейник і керівник цього проекту. Богослава Селімончик. Бандуристка. Так. Юлія Макавчук, заступник директора з мистецької освіти Тернопільського ліцею імені Герети. Шпачук Тарас, керівник школи пліжних барабанів Тернопільських. Стахів Олег, барабанщик теж. Дмитро Федорчак, я бітбоксив у цьому творі. Клас. Наші дітки – учасники народного танцю «Галичанка» Гоцяк Злато та Чубар Вадим. Прекрасно. Ми вас насамперед хочемо привітати з Днем міста. Дякуємо, навзаєм. Дуже усміхнені, дуже талановиті, тому що ми бачили кліп. Ви сьогодні будете трішки презентувати його в нас в ефірі. Загалом, звідки виникла ідея вашого проєкту? З голови. Напевно, що так. Все-таки, Юля, ти була цим ідейним натхненником. Так. Розкажи про ініціативу цього проєкту. Коли виникла ідея? Власне, знаєте, все виникло якось дуже спонтанно, я так вважаю. В першу чергу виникла ідея, вона приходить по ночах, зазвичай. Ви не спите вночі? Ну, хтось спить, хтось не дуже, тому так. Виникла ідея, ну, фактично, я думала, це занадто складна робота. І так просто вичікувала, знаєте, чи це щось з того вийде, чи не вийде. Не було ні сюжету, ні задуму якогось, ні. Просто от я побачила кадр загального плану в себе в голові і подумала, що ось ця пісня і оцей кадр, це буде круто. А чому саме ця пісня, ця композиція, цей гурт? А мені дуже подобається меседж цієї пісні. Все одно добро закохає зло. І по тексту, там просто прекрасний текст, такий, мені здається, в нашій сучасній Україні дуже імпонує. Це в першу чергу, а в другу чергу я цей твір для бандуристів розписала ще 4 роки тому. Він так чемно лежав, знаєте, собі на поличці. Чекав свого часу. Так, чекав свого часу. І от коли ми з Дмитром ще 4 роки тому вчили його реп, то я казала, чекаєш, давай чекаємо цей період, і обов'язково вона вистрілить. Ну ось, прийшов час. Але, знову ж таки, це все виникло дуже спонтанно. Я зустріла директора Марію Ігорівну випадково в коридорі на концерті, і я так подивилась на неї, і так, о, мені по адресу, знаєте, і так, буквально там за хвилину їй сказала все, що я думаю, всі свої ідеї, вона каже, добре, це гарна ідея, працюємо. Ось ми бачили кліп і бачили, наскільки багато там було учасників, як ви один одного знайшли, кого вибирали, був якийсь кастинг особливий, чи? Ні, кастингу не було, це, напевно… Це була конференція, телефонна конференція? Ні, навіть телефонної конференції не було, все, у кожного з нас є багато друзів, багато знайомих. Оскільки я працюю в школі-ліцеї, то, відповідно, я знаю, що там є дитячі колективи з Ніно. Вона сьогодні не могла прийти, на жаль, в студію. Ми також особисто знайомі, я знаю рівень її танців і взагалі, як можна поєднати народний танець і модерний плюс стріт-денс, так? І хлопці також знаю особисто, з Тарасом ми працювали, з Олегом також працювали, тільки довелося їх звести докупи, щоб вони попрацювали. А важко було зводити якісь такі традиційні українські мотиви з модерними, сучасними? Там бітбокс, реп і сучасні танці? Ну, мені ні. Я собі зазвичай малюю якусь картинку в голові, як я це бачу, а потім пробую людям пояснити, що він хоче. Іноді вони зляться на мене, іноді добре. Ми хочемо, щоб зараз в прямому ефірі ви виконали так щось своє. Можливо, це буде кавер, можливо, це буде щось авторське, можливо, це буде щось із композиції, яку ми чули раніше так з вашого кліпу. Бачимо, що вони з пустими роками є. Як це називається? Джамба. Джамба, так. Є бандура, є хлопці, є бітбокс, є настрій. Ну, ми вам тоді виконаємо фрагмент цієї композиції, щоб трішки завести публіку з самого ранку. Ну що, хлопці, пішли? Thank you.
Так, так. Позитиви все гарантують. І насправді дуже подобається поєднання джампа, бандури, бітбокс. Ну, це справді дуже круто. Це, я знаю, от автора цієї композиції, автора цих слів, ТНК, так? Так, так. Ну, дуже гарно. Дякую. Хорошого вашого виконання. Дякую. Мені цікаво дізнатися, скільки загалом часу ви витратили на зйомки. От ви кажете, 4 роки лежав собі, відпочивав той сценарій, так, бачення того всього. Сценарій, він як такий не існував взагалі. Просто сценарій, якщо, знаєте, якщо думка вона йде, отак, може це не дуже гарно буде в ефірі пре, якщо людина пре, то, так. То є пре. То не потрібно так не собі систематизувати, все от просто. Потрібно. Ну, тобто складається якийсь план, він складається там, ну, в моєму випадку по ночах він складається. В день мені не йде муза. Ну, до мене приходить, знаєте, вночі десь. Але, знову ж таки, це дуже якось неправильно, коли на одній особі акцентується увага. Чому? Тому що ти можеш бути якимось хорошим менеджером, можеш мати якісь композиторські дані, чи навіть там, ну, бути творчою особистості, мати вокальні дані. Але якщо ти не маєш цієї всієї команди, та, яка залишилася за кадром, ти ніхто. Як часто ви проводили репетиції? Чи була якась така підготовка, де ви всі збиралися і навчалися, так? Так, була підготовка, було кілька репетицій, щоб звести всю команду, ну, до кубки, так, і особливо хор, тому що, ну, дітки, вони ж не знають, що від них хочуть, так, їх треба, як мінімум, навчити співати в три голоси, а потім звести до кубки, і щоб вони з ударниками могли працювати синхронно, і щось виходила якась музика, яка буде качати, а не просто ще один вивчений твір. І я тут хотіла доповнити так. Юлю, що творчі люди в неї дуже особливі, по-хорошому. І правильно вона сказала, що якщо немає команди, коли люди не працюють злагоджено, то і кінцевого продукту може як такого не бути, або можливо він вийде неякісний. Але Юля, як в нас, як така запальничка в хорошому розумінні цього слова, ідейна і творча. І про розмову з Марією Ігорівною, дякуючи директору Марії Ігорівні, що ми об'єднали це все. І коротко я би хотіла сказати про колективи нашого ліцею, які брали участь. Це і народний ансамбль народного танцю «Галичанка» під керівництвом Зоряни Михальчук і хор старших класів під керівництвом Оксани Купецької. І коли вся команда, коли кожен знає з музикантів, чи це технічна підтримка, хто що має робити, і кожен на своєму місці, тоді виходить дуже гарний продукт. Я думаю, ми задоволені всі результатом. Клас. Так що дякуємо Юлі і кожному. Сьогодні Тернопіль святкує День міста, так, це не секрет, всі це дуже добре знають. Так, можливо, у вас можна буде сьогодні побачити десь на сцені. Слухайте, хочеться ще десь там поаплодувати вам, звісно, десь поболівати. Ми спеціально не планували якийсь виступ, але можливо. День великий, файний ранок вас надихне. А загалом де вас можна буде побачити найближчим часом? Є вже щось в планах? Ну, найближчим часом у нас особисто в колективі є якийсь певний гастрольний графік, бо суто цей проект — це так збір людей, які могли втілити свої якісь там знання, навички в певному проєкті. Суто цього проєкту ми ще не планували, чи, можливо, ми на сцені, бо треба, в принципі, велику сцену. Так, щоб вмістилися. Так, бо це треба або якесь співаче поле, або ще щось таке. А є вже якийсь фідбек від аудиторії, і хто це саме, які враження в людей? Так, є позитивні, тому що в першу чергу, щоб робити такі кавера і показувати їх мас-медіа, треба мені було погодження директора ТНМК Конго. Ось, я його отримала, коли показала йому це демо, він був в приємному шоці. Клас. І потім, коли на День Незалежності, я йому вислала повністю кліп, то, цитую, дивилася всім колективом, пішли мурахи по шкірі. Ну, для мене особисто, я вважаю, що для всієї команди це також, але для мене особисто це, ну, дуже високий рівень похвали, що роботу всієї команди, не тільки мене, зокрема, ми можемо бути гарним музикантом, гарним менеджером, а як ти не маєш з ким робити, то ти, ну, ти ніхто. Ось, і сказав, що дуже радий, що їхня творчість надихає інших творчих людей на подібні речі. А такі коментарі від таких відомих виконавців? Дуже поважно. Але ще, крім цього, вони на мене, на жаль, ми не змогли поїхати через технічні причини, але вони за сьогодні гурту ТНМК Конго концерт в Києві. Такий величезний масштабний концерт симфо-хіп-хоп.
І директор запросив нас з цією групою, яка брала участь у знімальному процесі, на їхній концерт. Так, ну, щоб ми фактично запрошення нам давали. Ну, що ми вам можемо так побажати? Спільного туру, Станука, по Україні, по Європі. Почекайте, задати мої слова, потім передатися разом з Станука у нас у студії Фанфара. Класно. Дякую. Ну що ж, дякуємо вам за розмову, за амбіції, за творчість, за те, що ви, можливо, надихаєте багатьох людей творити. І дякуємо за те, що саме наша молодь така успішна, така талановита. Бажаємо вам справді лише успіху і процвітання. Бо все одно добро закохає злом. Класно.